Время новостей Донбасса. У студии Тетяна Писарева та Уляна Шумило з мовою жестів. Вітаємо вас сьогодні у випуску. Право голосу повернули. Тепер переселенці зможуть обирати місцеву владу. Як вимушені мігранти сприйняли цю новину? Свята ще тривають, а жителі Донбасу вже позбавляються ялинок. Тож куди їх нести, аби від дерев була користь? Більше половини українців не читають книжок, а ті, хто все ж таки полюбляє друковане слово, обирають паперові видання. Яка література нині у попиті? Скандал через собак. У Маріуполі деякі містяни звинувачують працівників підприємства «Щасливі тварини». Мовляв, за чотири лапами належного догляду немає. Вони голодні та виснажені. До комунальників поїхали наші кореспонденти без попередження. І побачили, в яких умовах утримують псів. Днями жителька Маріуполя зробила у соцмережах допис, під яким за декілька днів назбиралося понад 200 коментарів. На предприятие привезли огромную собаку и посадили в вольер на улице. Открывается наружу. У собаки воспаление половых органов. Проникнуть в вольер, чтобы убрать, да и просто нормально освежить воду невозможно. Пес сидит раной в едкой грязи. Это было последней каплей. Уволилась, трясутся руки. Після численних звернень до нашої редакції напередодні ми їдемо до підприємства без попередження. Знімаємо на приховану камеру, просимо показати тварин. Нас без питань ведуть до собак. Кажуть, за ними доглядають. Його теж в паху дуже сильно поранили, але він молодець, умничка, вже йде на поправку, там вже все добре. Сьогодні біля входу до закладу зібралися зоозахисники. Головне питання – недопущення евтаназії. Тобто приспати тварину тільки одна людина, не може. Таке рішення приймає лише комісія з 5 осіб. Це кінолог, це зоопсихолог, це волонтери, тобто громадські організації, які займаються захистом прав именно животних, і тоді вже ветеринар. Ну ніяк ні в коїм разі один ветеринар не може приймати рішення. Керівництво ж запевняє, тварин ніхто не вбиває. Однак не заперечують, організація зараз переживає скруту. Значить, треба з малого. В деяких містах зовсім немає таких підприємств. І те, що зараз у нас є, бачите, як проблема ветеринара, розшириться підприємство. Ми отримаємо більше собак. Хто буде робити з ними процедури, так? Бюджет підприємства складає майже 3 мільйони гривень. Проте цьогоріч міська влада виділить більше коштів. Усе задля залучення нових кадрів та ремонту закладу. Ми в декабрі місяці забрали проєкт з експертизи. В цьому році на начальну стадію нам виділено з городського бюджету 2 мільйони. Будемо організовувати площадки, устройство вольєрів, для того, щоб на час ремонту тут животні як можна менше отримали різних стресів. Чиновники та зоозахисники пообіцяли зібратися на нараду у понеділок. Хочуть обговорити питання, що виникли. А ми зі свого боку будемо стежити за розвитком подій. Максим Чумак, Валерія Семічихіна, Артем Карабецький, телеканал «Донбас». Право голосу повернули. Раніше переселенці не могли обирати місцеву владу та народних депутатів у мажоритарних округах. Понад 4 роки активісти та правозахисники доводили уряду необхідність переглянути виборчий кодекс. Зміни все ж таки ухвалили. Як цю новину сприйняли жителі Донбасу, розкажуть наші кореспонденти. Переселенка Оксана Воробльова хотіла проголосувати на місцевих виборах, проте каже, марно, навіть зверталася до суду. Зміни до виборчого кодексу жінка називає хоча й невеликою, але перемогою. Це вплине на подальший розвиток самого міста, громади. Це все ж таки якось і підносить нас. Ми все ж таки люди і хочеться бути з правом голосу. Щоб проголосувати, вимушеним мігрантам потрібно звернутися до відділу ведення реєстру виборців із відповідною заявою. До неї доведеться додати довідку з місця роботи або переселенця, чи то копію договору оренди житла. Анастасія Прокопенко керувала громадським спостереженням на президентських і парламентських виборах. Вважає, великих проблем зі зміною місця голосування немає виникнути. Можливо, буде більше зацікавленість внутрішньопереміщених людей взяти участь у голосуванні, можливо, буде більша кількість людей. Але ми бачили готовність Держреєстру працювати і у вихідні дні, і працювати до 24-ї години, коли вже останній термін був. Тобто ми сподіваємося, що немає бути проблем.
Краматорський активіст Олександр Ворожков – один з перших, хто виступав за зміни в законодавстві. Чоловік каже, попри те, що поправки ухвалили, нині не все ідеально. Адже не секрет, що в багатьох, особливо прифронтових містах, зареєстрованих переселенців набагато більше, ніж проживає насправді. Бо без довідки ВПО люди не можуть оформити пенсію чи інші соціальні виплати. Можна прийняти ще один законопроект. Він зараз зареєстрований в Верховній Раді. 2093D. Ми являємося, наша організація, одним із його соавторов, который разделяет право пенсионеров и право вымушенно перемещенных осіб. Эксперты зазначают, через такие изменения в законодательстве может возникнуть небезпека, бо право голосу сегодня имеют усі, в кого есть довідка переселенця. Для деяких прифронтових міст, например, в Угледара, Костянтинівки, Бахмута чи Курахового, это критична кількість потенциальных виборців. Вони можуть змінити результати голосування докорінно. Тому треба якось відокремити тих людей, які дійсно проживають за адресою, що вказана в довідці переселенця, від тих, хто оформив документ лише заради пенсії. Це, на думку спеціалістів, значно зменшить коло можливостей для маніпуляцій. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Один український військовий загинув. На передовій не вщухають обстріли. Минулої доби противник обстріляв армійські позиції в районі хутора Вільний. Це неподалік від Золотого 4, де два місяці тому відбулося розведення військ. Напружена ситуація біля села Кримське. Звідти повернулися мої колеги. Перед нами поле, ліс. За лісом йде річка, і вони стоять на, виходить, на берегу ріки. За верхівками голих дерев звідси добре видно непідконтрольну Знам'янку. Там потужна база противника. Бойові машини піхоти, зенітні установки і навіть танки, які за мінськими угодами мали б бути відведені глибоко в тил. Я так розумію, намагаються пугати нас або просто показують. У них дуже часто їздять танкова техніка. Тобто ми бачимо, ми слышим, як заводиться танк. Він їздить по лінії фронту у них, їздить понад річкою, ми бачимо і дим. Звідси противник щодня обстрілює армійські позиції, що біля селища Кримське. У хід йдуть протитанкові ракети та важкі міномети 120-го калібру. Стріляють навіть у день. Українські вояки поки успішно відбивають усі атаки, однак дорогою ціною. У нас вже порядка 8 поранених. Це якраз під мінометні обстріли, осколкові, де не завжди можна сховатися. А двоє загиблих хлопців, оба хлопця загинули від кулі і снайпера. А от у самій трьохізбанці спокійно. Чому, армійці пояснюють просто. Мовляв, серед противників багато місцевих. Тут, в принципі, у нас йде гражданська територія ззаді, і вони... Видимо, їхні там теж ж сім'ї ж є, тому більш-менш тут тише. Та це не рятує армійців від диверсантів. Бійці переконані, щойно замерзне річка, противник спробує підібратися ближче. Принаймні, так і було 3 роки тому, згадує Василь. В основному так само вони працювали ДРГ. Так ми тоді охороняли той міст, ну, взорваний, то вони туди ДРГ приходили. Ну і тут же ж таке танкове направлення. Зараз то тут мілко, і вони сюди теж можуть проходити. Утім, армійці запевняють, готові до зустрічі з противником будь-якої миті. Ганна Чула, Олексій Кашпаровський, Данило Городецький, телеканал «Донбас». Життя на війні її загартувало і лише зміцнило у намірах вступити до поліцейської академії. Карина Семенченко мешкає у Мар'їнці. Постійні обстріли, напружена ситуація заважають підготовці до іспитів. Та дівчина не відмовляється від власної мети. Як досягає її, дивіться далі. Готова, Карина? Да, давай. Попробуй. Давай, засікаємо. Фізичні вправи Карина виконує щодня. Це підготовка до іспитів. 29:30. Давай, молодий. Нужно було качати прес і віджимання. Цього року Карина Семенченко – випускниця. Хоче вступати до поліцейської академії. Такий вибір зробила ще у дитячому садку. Думали, що одразу шутка. Потім перша начальна школа, що переросте, поміняє. Ну, її вибір не поміняла. Є ціль – стремитися. Та здійсненню мрії може завадити травма. 2,5 роки тому Карина потрапила під обстріл, зазнала контузії. Ми їздили в Маріуполь, зробили МРТ.
Нам сказали, что могут взять, там ничего серьезного нет. Я очень переживаю, потому что других профессий я не вижу себя вообще ни в какой другой профессии, только в этом. Сім'я лишається у Мар'їнці, хоча небезпека на кожному кроці. Вот даже вчера днем начали стрелять просто. У нас недавно подстрелили женщину с ребенком. Когда приезжаю с лагеря, мне мама говорит, там дом сгорел уже наш. Голова сімейства втратив роботу у Донецьку. Семенченки заледве зводять кінці з кінцями. Та вчасну допомогу завжди надає фонд Рината Ахметова. Всі медикаменти, які лежали в лікарні, і всі препарати повністю оплатив фонд Рината Ахметова. На реабілітацію я їздила в санаторій в Одесу, Куяльник. Мені дуже подобалось. Привітання зі святами під час благодійної акції Рината Ахметов дітям також стало приємним сюрпризом. Діти, які отримали якісь ранення в нашій зоні, вони не залишаються без уваги, без підтримки якоїсь, тому що це, безусловно, важливо і потрібно. Я би Ринату Леонідовичу хотіла сказати огромне спасибо за його підтримку. З новеньким спортивним приладдям і підготовка до іспитів триватиме веселіше. Как раз я люблю спорт. Вот прям для меня подарок. Спортивный такой класс. Супер. Карина впевнена, завдяки наполегливості та цілеспрямованості свою мрію обов'язково втілить. Я очень хочу поступить. Я все-таки поступлю туда, даже, наверное, невзирая на какие экзамены. Оксана Корчма, Євген Якунін для телеканалу «Донбас». Більше половини українців не читають книжок. Такі дані опитування оприлюднила дослідницька компанія Research & Brainion Group. А ті, хто більш-менш регулярно бере книжку до рук, полюбляють паперові видання. Тож, чи є на них попит і як правильно читати, аби не нашкодити здоров'ю? Дивіться. Центральна бібліотека Маріуполя. Щодня сюди приходить понад 100 містян. Більшість питають сучасну українську літературу. Їм також цікава історія України, яка написана саме в сучасному часі. Тобто їм цікава альтернатива, та, яка була до того написана, да, і зараз сучасний період. Читачам подобаються різні жанри, каже директорка бібліотеки. Відвідувачі старшого віку беруть художню літературу, а ось молодь обирає фахову. Неправда, що говорять, що молодь не читає. Молодь читає серйозну літературу, історію, філософію, психологію, не тільки якісь детективи, або фантастику. Пані Любов – постійна відвідувачка бібліотеки. Ходить сюди більше 10 років. Стверджує, за рік читає кілька сотень книжок. Якщо я, допустим, беру 4 книги, я за полторы недели прочитываю. Детективы, что-то про любовь, что-то такое отдыхающее, спокойное. Внучка все читает только с телефона, с ноутбука. Наши сотрудники подбирали QR-коды тех сайтов, которые предоставляют открытый доступ к различным библиотекам. А це електронний підрозділ центральної бібліотеки. Тут теж видання користуються попитом. У цифрової книги є свої переваги, стверджують фахівці. Якщо ця книга дуже користується великою популярністю, то да, читателям приходиться чекати, поки прочитає один чоловік, потім її взяти. А в електронній книзі, звісно, це проще. Ти купив один екземпляр, але ти можеш цей екземпляр давати одновременно нескольким читателям. А хто не хоче чекати черги на книгу, може придбати її. Бюджетний варіант – вторинний ринок. Однак охочих купити друковане видання потрохи стає все менше, кажуть букіністи. Йде якесь зниження, тому що за рахунок електронних книг, інтернету, гаджетів різних, телефонів, з них, звісно, читають. Але взагалі, мені здається, що общий рівень падіння читання присутствує. Лікарі попереджають, книгу треба читати правильно, бажано при денному світлі та на певній відстані. Найнебезпечніше для здоров'я – читання зі смартфона. Потому что человек в любом случае не будет держать телефон на расстоянии 30-40 сантиметров от себя, плюс текст там будет уменьшенный. Даже с компьютера это будет лучше. Загалом за минулий рік український читач подужав десь 9 книг. Ця цифра перевищує аналогічний показник 2017 року. Максим Чумак, Кирило Піхно, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас». Ялинку на смітник. Хоча свята ще тривають, жителі Донбасу вже позбуваються новорічних дерев. Комунальники збирають їх на утилізацію, а власники господарств згодовують гілки худобі.
Тож, куди нести використану ялинку, з'ясовувала Валентина Чурікова. Кольорові іграшки та яскраві вогники. Ми встановили ялинку 2 тижні тому. Ще трішки постоїть і приберемо. Та чи може дерево бути корисним після свят? Виконати на смітник і забути. Більшість маріупольців позбуваються новорічних красунь у середині січня. Після хрещення ми обычно убираємо. Я знаю, що потім куди їх перерабатують, збирають, якби там, ну, якщо це є у нас, я не знаю. Просто виносимо, якби, і все. У нас віточки. Ми вітки покупаємо завжди. Получается в урну на мусор. Бывало такое, что после того, как мы уже снимали все украшения с елочки, мы эту елочку отдавали хозяйству. Мы ее перемалывали, вот, и либо курям, либо гусям отдавали. Зате, аби віддавати ялинки худобі, і пан Олександр. Він згодовує гілки козам. Та лунтик, о, лунтик є. Святкове дерево, розповідає господар, смакують і маленькі, і дорослі козенята. Адже хвоя тваринам корисна. Їм подобається. Новогодні такі подарки. Ёлочки – це ж вітамінний корм. Це як би літом травки багато зелененької. Да, ёлочка теж вона як би зелененька. Та якщо ялинку згодувати нікому, вона все одно стане в пригоді, кажуть чиновники. Новорічні дерева комунальники забирають зі смітників із початку січня. Кажуть, цьогоріч спеціальних місць для збору гілок не буде. Определяти для людей спеціальні місця не має сенсу, тому що ми розуміємо, що ну, є люди, які в обов'язанності яких входить уборка, в тому числі і этих елочек. С 1 января специальные люди работают. Ну, самые стойкие выносили в мае месяце. Житловики переробляют ялинки и тоді ними обігрівают маріупольські будинки. Валентина Чурікова, Віктор Зубенко, телеканал Донбас. На сьогодні це остання інформація. Ми бажаємо вам гарних вихідних. До зустрічі в ефірі.